Віват театр, віват глядач, віват актори. Миколаївський театр відзначив своє 90-річчя і відкрив 91-й театральний сезон. На святі побувала наша Валентина Гурова. Червона доріжка фотозони, супровід музичного оркестру та вдячний глядач. Так святкує свій ювілей Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. Історія закладу культури почалась в 1927 році. Саме тоді в Миколаєві з'явився ТЮХ – театр юного глядача. З роками мінялись статуси, а згодом Миколаївський Муздрам став першим в Україні академічним театром. До свята колектив театру підготував програму «90 перлин на оксамиті рампи». Програма – це наш творчий звіт. Ми покажемо всю жанрову палітру, якою володіє театр. Це опера, оперета, мюзикл, драма, комедія. Це будуть виступи вокалістів, виступи артистів балету. Нам хотілося б, якомога більше наших глядачів бачили цю творчу цікаву програму. Як зазначив заступник міністра культури України Юрій Рибачук, на мистецькій карті країни Миколаївський академічний театр драми та музичної комедії займає дуже помітне місце. Цей театр зігрітий. Він зігрітий творчою енергією працівників цього театру. Він зігрітий невтомною працею керівника цього театру Миколи Семеновича Берсона. І тут панує гармонія. Цей театр є важливим осередком української культури. Тут панує українське слово, український дух. Це хороший зразок, куди має рухатись сьогодні все театральне мистецтво, тому що у нас не так багато справжніх китів, на яких можна рівнятися. Саме Миколаївський театр є серед кола тих театральних осередків, які мають і дуже хорошу класичну форму, і дуже хороші новаторські ідеї. З приводу святкування ювілею театру відбулось спецпогашення художньої марки, один екземпляр якої зберігатиметься в краєзнавчому музеї. На святкову виставу прийшли постійні глядачі та шанувальники творчості колективу закладу. Він має огромне значення для Миколаєва. Во-первых, естетично підтримує нас всіх. Во-вторых, душой відпочиваємо. В-третьих, вони дуже роботоспособні всі. Начиная с директора, Игнатьева и весь коллектив. Молодцы! Святкову програму «90 перлин на оксамиті рампи» гратимуть до 19 листопада. А вже 7 грудня відбудеться прем'єра 91-го театрального сезону «Біла ворона». Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.